Цікаві факти. Шановні підписники та гості мого каналу, я починаю 15-й випуск рубрики «Рекомендую для перегляду». Фільм «Підводний будинок». Цей фільм починається із того, що молода пара у пошуках пригод і лайків за свої відео приїжджають у Францію, де знаходиться практично пусте, закинуте село, де велика частина села пішла під воду. Вони знімають різні місця, їздять, щоб накопити гроші для весілля. Думали, що саме їх відео набере багато лайків. В селі вони зустрічають місцевого жителя, і той показує їм дорогу в одне дуже цікаве містечко – будинок під водою. Якщо чесно, то той персонаж мені здався дуже дивним. У фільмі мені дуже сподобалась місцевість, дуже гарні місця. Звичайно ж, і актори дуже великі, молодці. Більшу частину фільму знімали під водою. І це теж, я вважаю, не дуже легко. Якщо чесно, то особисто мене фільм тримав у напрузі, як тільки вони спустилися до будинку під воду. У будинку було страшно навіть ззовні. Вже у самому будинку було ще страшніше. Ти розумієш, що ти під водою і дуже глибоко. Ти маєш певний час на пошуки чогось цікавого, невідомого. І від цих усіх сцен прям мурашки по шкірі бігають. Звичайно ж, із декораціями та костюмами постарались дуже добре. Видно, що у режисера добре розвинена фантазія. А я думаю, любителям підводних дій, дайвінгу із елементами містики, і що практично весь фільм ми бачимо наших героїв під водою, він повинен точно сподобатися. Тому, шановні мої друзі, я раджу вам його подивитися. Моя оцінка на 9 із 10. І якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І дивіться всі мої відео. А я дякую всім за увагу. Цікаві факти.